У Рускокористурськім хутарі того року, на щастя пчоларів, пошати слунечніку озда як нігда потераз. Пчоли мали можливість назбирати з меду голем з остей рослини. Слунечніку було, ношели, повинні мали з мед, коли ми віняли, коли ми йому хабели за зиму, за ідущий рок, то кожен хто по своїм нахозенню. Значи у цілості, да не слунечник, та би мені лізали сладкого меду. Проблем тоді, що вам прийшлорочний мед, який був прийшлого року на велько, то від слунечнику був 2,60 €, 2,70 €. І випитані, і справний мед, і шицько. І остав, значи, того року є 1,50 €. Про це така низька ціна? Хто великі, двометрові у державі вивожа мед, та вони... Значи, істо як і з швинями, як з житом, з шицьким, то ті векші торговці пороб'я, вецька гваря, що скіні у жене, або дацю, не бітне, кед сеш трошка поробіць за себе, вецька направиш, направиш терен себе, як тераз швині, почім були швині, 2 роки були 100, 110, 120, а тераз я й бушиме увез, бо так істо і з медом. Наш собешеднік гварі, що держава возі старост у пчоларів і дала їм деякі субвенції. Але понеже торговище меду не ушорене, о тих субвенціях хасен бар слабі.